В ефірі інформаційний марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів СІТВ» та «Вікон СТБ». Рашисти продовжують гатити по цивільних об'єктах та зосереджують зусилля на штурмі Донбасу. Генштаб Збройних сил України повідомляє, російські окупанти вперто намагаються взяти Сєвєродонецьк. Окрім цього, ворог проводить наступи на Бахмутському напрямку. Тим часом інші воїни успішно відбили спробу прориву загарбників на напрямках Довгеньке, Мазанівка та Довгеньке долина. Добряче отримали по зубах росіяни і у намаганнях штурму Оріхового та Золотого. На Слобожанщині також тривають бойові дії. Нападники намагаються обладнати оборонні позиції біля Нового Бурлука. На Південнобузькому ж напрямку агресор зосередився на утриманні вже зайнятих позицій. Російські війська вдень обстріляли Дніпропетровщину. Одна жінка загинула в Покровській громаді Дніпропетровщини. Це Синельниківський район, зруйновано будинок. По Зеленодольській громаді в Криворізькому районі, це на межі з Херсонщиною, окупанти били з ураганів. Там сталося займання у міському парку. Всю вогонь погасили рятувальники, ніхто не постраждав. 10 постраждалих від ракетного удару в Чорткові досі в лікарнях. Серед травмованих дівчинка 12 років з Харкова. Її сім'я, втікаючи від війни, переїхала на Тернопільщину. Загалом по медичну допомогу звернулося 23 людини. Водночас уже відновили газу та водопостачання, яке зникло після влучання ракети. Нагадаю, вночі місто Чортків на Тернопільщині атакували з повітря. 4 ракети прилетіли з Чорного моря. Жодної зброї на об'єкті, який обстріляли росіяни, не було, запевняє керівник міста та області. Постраждала цивільна інфраструктура – це 4 житлових будинки. Від вибухової хвилі вибиті вікна, пошкоджено майно всередині. З найбільш потрощених помешкань людей евакуювали. Їх поселять у тимчасове житло. Організована комісія щодо визначення збитків цивільному населенню. Ми в процесі починаємо думати, звідки відшкодувати, тому що насправді багато постраждало будинків, в яких вибиті вікна, пошкоджене майно приватне. Від початку війни це вже другий ракетний удар по Тернопільщині. Перший був 3 квітня. Тоді спробували зруйнувати один з об'єктів критичної інфраструктури в Тернополі. Тоді обійшлося без жертв. Цьогорічний літній сезон запам'ятається українцям без купання в Чорному морі. Через заміноване одеське узбережжя та морські міни рашистів люди шукають альтернативу морському відпочинку. Залишаються також і ризики ракетних ударів з авіації та корабельного угрупування ворога. Кількість крилатих ракет, на яких близько 40. Та як рятується від спеки в Одесі, розповість мій колега Назар Бурхан. Сонце, спека і смертельна небезпека. Цього року похід на Чорноморське узбережжя може закінчитися смертю чи каліцтвом. Напередодні в день на одному з пляжів Одещини на очах дружини, сина та товариша від вибуху невідомого предмета загинув 50-річний чоловік. Друг загиблого дивом вижив. Він також був у воді за декілька метрів від епіцентру вибуху. Зайшли в воду іскупатися, зайшов в воду на косу і пішов вдоль берега, розсматриває живність морську. Потім зайшов в руку. Що саме вибухнуло, не розповідають ні в поліції, ні в ДСНС. Аби ворог не зміг провести десантну операцію на Одеському узбережжі, всі пляжі в регіоні заміновані. Влада та військове командування неодноразово про це попереджували і закликали людей не ігнорувати заборону. Та навіть після смерті чоловіка на пляжах Одеси купаються люди. Отрицательні емоції. Все, що я можу ще сказати. Печалька. Особенно для тех, кто любит море, как я привык с детства на море проводить. Не так, чтобы сложно, некомфортно. Та більшість усе ж таки знаходить альтернативу відпочинку на піску і змагають на дерев'яних настилах чи бетонних плитах, які не заміновані. А щоб освіжитися, за допомогою мотузки та відра набирають воду з моря та обливаються. Відпочити можна і на приватних пляжних комплексах біля басейну. Втім, за це доведеться платити від 200 гривень за шезлонги. Однак такий варіант не замінить купання в теплому морі. Це створює деякі проблеми, але, я думаю, безпечність все-таки вища. Люди, смотрю, обливаються там з відер. Вот. Ну, конечно, много полицейских, это немного напрягает. Понятное дело, что если сюда прилетит ракета прямо на пляж, то это будет, скажем так, неприятно. Вот. Поэтому ну, это, тут уже местная власть определяет, безопасно или небезопасно. Нетиповий для Одеси курортний сезон, кажуть в оперативному командуванні «Південь», триватиме до перемоги. І скупатися в Чорному морі можна буде лише тоді, коли загрози для життя відпочивальників більше не буде. Єдиний варіант уберегтися від підриву на морській міні – це не використовувати прибережні води для купання до моменту абсолютного розмінування моря. Які саме міни встановлені, нам достеменно невідомо, тому що мінувало море Російська Федерація.
Влада області закликає мешканців регіону та гостей Одещини не наражати себе та близьких на небезпеку та не нехтувати заборонами воєнного стану. За 3 місяці в північній частині Чорного моря розкрито понад 500 російських морських мін. Тож через ризики атак та детонації вибухівки курортний сезон на Одещині триватиме без звичного купання в морі. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ІСТВ. Єдині новини. Ворог закидає наших захисників своїм м'ясом, а українська армія впевнено нищить рашистів. За час повномасштабної війни ліквідовано вже 32 150 російських окупантів. Рашисти втратили 1430 танків. На брухт перетворено майже 400 броньованих машин, 715 артилерійських систем. Знищені 226 реактивних систем залпового вогню, 97 засобів протиповітряної оборони, 582 безпілотники, 212 літаків та майже 180 гелікоптерів. Також наші оборонці утилізували 2455 одиниць автомобільної техніки та потопили 13 кораблів. 287 дітей загинули від рук рашистів, починаючи з 24 лютого. Ще понад 500 неповнолітніх поранені. Найбільше постраждали малечі на Донеччині – 217. Майже 150 скривджених дітей у Харківській області. За сотню ця кількість перевищує і на Київщині. Окрім цього, через бомбардування та обстріли збройними силами Росії пошкоджено майже 2000 закладів освіти. З них 194 зруйновані повністю. Звуки вибухів – не рідкість для жителів правобережжя Києва. Рятувальники закликали містян не лякатися, нагадують, триває розмінування. У Київській обласній військовій адміністрації зазначили, територія на Київщині, яка потребує розмінування, дорівнює площі цілої Бельгії. Одночасно над пошуком вибухових предметів працюють військові, рятувальники, ДСНС, поліціянти та приватні гуманітарні компанії. Уже знешкоджено понад 41 тисячу вибухонебезпечних предметів. Мешканцям Київської області радять бути обережними, користуватися асфальтованими дорогами та не відвідувати ліси. На кордоні з Україною Білорусь розгортає додаткові засоби радіоелектронної боротьби, повідомляють у Генштабі Збройних сил. Так, Білорусь готується до мобілізаційних навчань, що заплановані з 22 червня по 1 липня, повідомляють у відомстві. До того ж, Білорусь планує збільшити чисельність своєї армії із 45 до 80 тисяч військовослужбовців. Попри те, що білоруська армія не бере прямої участі у війні Росії з Україною, на території республіки перебувають російські військові з ракет комплексами «Іскандер» та «Панцер». Також рашисти на території Білорусі тримають свої бойові літаки. Німецький виробник «Rheinmetall» готовий негайно поставити Україні кілька перших модернізованих бойових машин піхоти «Мардер». Коли та куди, має вирішити федеральний уряд. Йдеться про стару техніку, яка була знята з озброєння німецького війська. Нині її модернізовують, щоб передати українцям. Загалом сотня машин і кілька з них уже готові до передачі. Кожна коштує від 850 тисяч до мільйона євро, залежно від комплектації. Попит на модернізовану стару продукцію «Rheinmetall» останнім часом зріс. Компанія очікує збільшення продажів до 20% на рік і планує розширити потужності. Окрім нашого інформаційного, нині також триває справжній дипломатичний марафон. Керівники України, президент, спікер, прем'єр, дипломати та парламентарі проводять численні зустрічі зі своїми колегами, аби переконати надати Україні статус кандидата в члени Європейського Союзу. Перший віце-спікер Олександр Корнієнко з оптимізмом очікує рішення Європейської комісії. Поки що у нас є підстави обережного оптимізму. Верховна Рада працює на своєму рівні. Ми займаємося парламентською дипломатією, зустрічаємося зі своїми колегами візаві з парламентів різних країн, з різних партій. Ми підтримуємо таку філософію, що ми спілкуємося з усіма, хто міг би впливати на рішення, з владою, з опозицією. Диктатор привітав диктатора. Північнокорейський правитель Кім Чен Ін публічно поздоровив Путіна з Днем Росії, яка її країна-агресорка відзначає сьогодні. В офіційній телеграмі до Кремля Кім Чен Ін стверджує, що росіяни досягли великих успіхів у розвитку країни. Очільник КНДР висловив підтримку та заявив, що сподівається на розвиток та поглиблення добросусідських відносин з Росією. Кім Чен Ін багато в чому повторює Путіна, мріючи, але не наважуючись захопити Південну Корею. Зокрема, Кім Чен Ін брязкає зброєю, переміщуючи військові підрозділи та проводячи навчання, а також регулярно погрожує Заходу ядерною зброєю, якщо той втрутиться в потенційне протистояння.
Полишили рідне місто, але не полишили улюблену справу. Актори Луганського українського театру, які останні 7 років виступали в Сєвєродонецьку, уже вдруге переїхали через російську агресію. Наразі актори поставили спектакль у Дніпрі. На сцену вони вийшли вперше з 24 лютого. Свої виступи називають внеском в інформаційну війну проти окупантів та присвячують їх захисникам України. Про мистецтво, яке не можуть розбомбити російські ракети. Дивіться далі. Театральна гримерка стала новим домом для акторів Луганського українського театру, які переїхали з рідного Сєвєродонецька до Дніпра. Володимир уже друге втікає від російської агресії, спочатку з анексованого Севастополя, а нині з Луганської області. Ми зараз знаходимося у приміщенні Дніпровського академічного театру драми та комедії, і нам тут виділили місце для роботи. Ось це. Юлія Новікова, яка люб'язно предоставила мені своє місце, на якому я тепер працюю, і якому я відчуваю себе майже як вдома. Володимир приїхав разом з 20 акторів. Нині вони вперше з початку повномасштабного російського вторгнення дають виставу. З нетерпінням чекають виходу на сцену. В них особлива аудиторія. Такі ж переселенці з рідного Сєвєродонецька, міста, у якому нині бої йдуть за кожен метр території. Це чудова можливість і для нас, і для них теж подивитися один на одного, подивитися, хто тут, можливо, знайти якихось своїх знайомих. Бо, ну, наприклад, я, гуляючи по місту, я дуже багато зустрічаю тут знайомих з Сєвєродонецька чи зі свого міста. І це дуже приємно. У залі «Аншлаг» вистава проходить у рамках фестивалю «Мельпомена Таврії», який теж біженець у власній країні. Адже раніше фестиваль щорічно приймав Херсон, а нині місто в окупації. Тож українські та іноземні артисти об'єднуються, аби показати – вбити українське мистецтво неможливо. Будь-яка підтримка у військовий час важлива і неважливо, там, в якій сфері професійно це відбувається. Ну, добре, що театри там допомагають один одному. Така підтримка надихає акторів. Кажуть, театр та гра на сцені відволікають від моторошних думок, а головне – дають сили для боротьби. Потрібно працювати. Поки хлопці боронять нашу Україну там, на лінії фронту, ми маємо боротися на інформаційному просторі. Ми маємо приймати участь у таких от фестивалях, як «Мельпомена Таврії». Ми маємо знімати якісь відеоролики. Ми постійно маємо говорити про Україну, про нас, про Сєвєродонецьк. Прем'єра вистави «Хто я?» відбулась у Сєвєродонецьку за кілька тижнів до війни. Аби її показати в Дніпрі, об'єднались дві акторські групи. Жодна орківська навала там не може зупинити розвиток українського мистецтва. Це вистава, яка тотожна з темами, які зараз відбуваються і в країні. Це пошук самоідентифікації. Я думаю, що зараз ми якраз от тим, що ми зараз виборюємо свою волю, свободу, ми стверджуємося як нація. Христина Венгляускайт, Денис Сінегін, «Факти СІТВ», «Єдині новини». Глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав, привітав християн з Великим святом, зі шестям Святого Духа, або, як зазвичай кажуть, Пресвятої Трійці, і побажав усім нам перемоги. У цей день ми молимося за єдність нашого народу, який об'єднюється в боротьбі за перемогу України. І з нами об'єднюється усе людство, яке відчуває, вірить в те, що правда є по стороні нашої батьківщини. Нехай у цей день Дух Святий подасть нам все те, про що ми сьогодні молимося. Зі святом вас! Канадієць зірвав джекпот – 70 мільйонів доларів у лотереї і віддасть частину виграшу на відбудову України. Інженер Марсель Люсьє живе в Монреалі. Скільки грошей пожертвує на підтримку України, не повідомив. Але чоловік зазначив, що хоче частину з виграшу віддати на допомогу дітям з аутизмом. Решту витратить на здійснення власних мрій, зокрема на круїз із дружиною. На честь підтримки нашої держави канадський бренд парфюмів випустив аромат «Слава Україні», пише видання «The Village». Автор цього парфуму – фірма «Melick Perfumes». Патріотичний аромат вона назвала «Слава Україні». На флаконі зобразили український тризуб. Пляшечка таких парфумів коштує 200 канадських доларів або 5,5 тисяч гривень. Частину грошей від продажу парфумів «Melick Perfumes» надасть на рахунок Нацбанку для підтримки військових. Засновник бренду Меттью Мелек додав, що випустив ці парфуми, бо українці – єдині, хто не дає Росії захопити решту Європи.
Він також розповів, що його виховала слов'янська бабуся, чия родина тікала від Сталіна та СРСР. Інформаційний марафон триває, і наступний випуск новин за чверть години. Подивіться.